2 березня ряд закарпатських медіа висвітлили подію з гучними заголовками, начебто місцеві підприємці вирішили перешкоджати волонтерській діяльності закарпатських активістів. Ця новина сколихнула багатьох, і наші журналісти вирішили теж дізнатись, у чому ж насправді річ. Майже тиждень ми намагались поспілкуватись із юристами, які представляють інтереси волонтерського хабу Венеція. Та на жаль, коментувати цю подію нам відмовились під приводом дуже сильної зайнятості. Але натомість вже днями з'явилась офіційно. Офіційна заява товариства з додатковою відповідальністю Венеція щодо повернення доступу до торговельно-ресторанного комплексу за адресою місто Мукачево, вулиця Космонавта Біляєва. 2. Я Ващенець Михайло Людвигович, директор товариства з додатковою відповідальністю Венеція, звертаюся до громадськості представників влади та змі з офіційною заявою товариства з додатковою відповідальністю Венеція через поширення неправдивої інформації щодо власників товариства та діяльності громадської організації Волонтерський хаб Венеція. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну приміщення, що є власністю товариства з додатковою відповідальністю Венеція, без відома директора та рішення зборів співвласників розпочато діяльність ГО «Волонтерський хаб Венеція, яка офіційно була зареєстрована тільки в кінці березня 2022 року. Попередній директор товариства з додатковою відповідальністю Венеція Афанасієв Андрій Васильович, співвласник із часткою власності 0,8%, який був звільнений із 6 грудня 2021 року, без будь-яких рішень зборів співвласників, прикриваючись війною та добрими справами за рахунок небайдужих громадян, намагався залишитися на об'єкті та приховати оборудки з майном та коштами. Борги, які з'явилися внаслідок діяльності громадянина Афанасіва Андрія та хабу, стають тягарем безпосередньо юридичної особи товариства з додатковою відповідальністю Венеція, яке зобов'язане сплачувати визначені законодавством загальнодержавні та місцеві податки, комунальні послуги та інші платежі, навіть при використанні приміщень для волонтерських цілей, тільки за 2022 рік вимоги до сплати за земельний податок, податок на нерухомість, комунальні послуги та інші платежі, становлять біля 400. Тисяч гривень протягом року до керівництва волонтерського хабу Венеція неодноразово звертався співвласник та я особисто як посадова особа підприємства. На жаль, зустрічали у відповідь тільки агресивну необґрунтовану риторику керівника та непрофесійність юриста громадської організації. Щодо прав власності на товариство з додатковою відповідальністю Венеція 26 грудня 2020 року придбавши корпоративні права, Олександр Каменяш став учасником товариства з додатковою відповідальністю Венеція із часткою 99,2% статутного капіталу. Про що були внесені відомості до єдиного державного реєстру. Товариство з додатковою відповідальністю Венеція отримала позику від Олександра Каменяша на загальну суму 5 мільйонів 80 тисяч гривень. Для вирішення критичних питань та викупу земельної ділянки під будівлю комплексу Афанасієв Андрій Васильович, залишаючися співвласником із часткою 0,8% та директором підприємства на свій розсуд розпоряджався майном та позиковими коштами у 2021 році. Враховуючи відсутність інформації про господарську діяльність та використання позикових коштів, Олександр Каменяш як співвласник, неодноразово письмово звертався до тодішнього директора із пропозицією скликати збори. Та надати звітність, але звернення були проігноровані у серпні 2021 року. Олександром Каменяшем, відповідно до статутних повноважень, були скликані збори, на яких було прийнято рішення звільнити Афанасів Андрія Васильовича з посади директора товариства. Олександр Каменяш надав директору можливість та термін до початку грудня для усунення недоліків, але Афанасів Андрій Васильович нічого не виконав. Тому з 7 грудня 2021 року директором товариства з додатковою відповідальністю Венеція було призначено мене Ващінця Михайла Людвиговича. Про що внесено відповідні дані у всі державні реєстри. Попри письмові вимоги, попередній директор Афанасів Андрій Васильович не передав жодних документів, печаток, рахунків, що стосуються управління та діяльності товариства, що значно ускладнило роботу підприємства. Наразі справа щодо повернення документації перебуває на розгляді у господарському суді Закарпатської області. Також згодом стало відомо, до чого призвело господарювання колишнього директора товариства з додатковою відповідальністю Венеція. З'ясувалось, що господарським судом у Закарпатській області 7 червня 2021 року було винесено рішення по справі дев'ятсот сім двісті за позовом Мукачівської окружної прокуратури в інтересах держави в особі Мукачівської міської ради міста Мукачево до товариства з додатковою відповідальністю Венеція, місто Мукачево, про стягнення тридцять три тисячі сімсот гривні тринадцять копійок. Боргу часткова виплати згідно договору купівлі-продажу земельної ділянки за мі. З розташування ресторанного комплексу Венеція разом із судовими витратами 934 тридцять тисячі гривень 31 копійка. За зведеним виконавчим провадженням за АСВП номер шістьсот Майно ТДВ Венеція було заарештовано і виставлено на прилюдні торги через держпідприємство СЕТАМ. Олександр Кеменяж черговий раз надав підприємству позику для покриття боргу. В іншому випадку комплекс Венеції був би проданий на торгах ще у червні 2022 року. Господарським судом в Закарпатській області, 19 вересня 2022 року було винесено рішення по справі 907-239-22 за позовом Мукачівської окружної прокуратури в інтересах держави в особі Мукачівської міської ради міста Мукачево до товариства з додатковою відповідальністю Венеція міста Мукачево простягне. 1 один мільйон 200 тисяч гривень боргу, сума без судових витрат. Кінцеву виплату відповідно до договору купівлі-продажу земельної ділянки за місцем розташування ресторанного комплексу. Венеція видана постанова про відкриття виконавчого провадження. Реєстраційний номер 712 дванадцять щодо два шістдесят вісім. Що досягнення стедеве мільйона 42 тисяч 180 гривень 16 копійок заборгованості на користь Мукачівської міської ради без відновлення доступу до приміщення торгівального комп комплексу та господарської діяльності існує ризик повторного виставлення майна ТДВ Венеція на аукціон, тому щоб захистити свої права та майно керівництво ТДВ Венеція звернулось до судових органів господарського суду з відповідним позовом про звільнення самовільно зайнятих приміщень, на даний час є рішення господарського суду в Закарпатській області по справі 907-636-22 від 9 листопада 2022 року, яке вступило в законну силу і на підставі якого судом видано наказ про усунення. Перешкоди власнику майна у здійсненні права власності та звільнення приміщень, які належать ТДВ Венеція. Виданий судовий наказ зобов'язує громадську організацію Волонтерський хаб Венеція звільнити приміщення комплексу нежитлової нерухомості Венеція. Саме щоб виконати судовий наказ 2 березня цього року працівники державної виконавчої служби прийшли до комплексу Венеція. Підно до цього рішення ну резолютивна частина цього рішення воно звучить як усунути перешкоди власнику майна товариство з додатковою відповідальністю Венеція е, у здійсненні прав власника, зобов'язати громадську організацію Волонтерський хаб Венеція звільнити приміщення за адресою міста Мукачу, вулиця Космонавта біляя 2, який належить на праві власності товариству з додатковою відповідальністю Венеція. Тобто між сторонами товариство з додатковою відповідальністю е, Венеція і волонтерський хаб Венеція виникла ну, спірна ситуація, відповідно до якої е, волонтерський хаб Венеція мали звільнити приміщення. Товариство задатково відповідальності. Це не було зроблено, внаслідок чого було відкрите виконавче провадження. Копії всіх документів було надіслано сторонам. Дане виконавче провадження було відкрито 15 грудня 2022 року, тобто з того часу вже пройшло великий період часу, більше трьох місяців. Вжито всіх заходів, які передбачені законом України про виконавче провадження, але тим не менше, як ми всі бачили 2 березня, сторона боржника. Громадська організація волонтерських аппаненцій вирішила не звільняти дане приміщення, і крім цього, ну, почала звинувачувати якихось порушення закону. З грудня минулого року обидві сторони судової справи мали право звернутися до суду із оскарженням будь-яких дій чи будь-якого рішення, яке, на їх думку, здійснено не у межах закону. І якщо у Осіб, які входять до складу громадського об'єднання е, Венеції, є якісь е, хабу Венеція, є якісь е, питання чи претензії щодо правомірності набуття права власності на даний об'єкт іншими особами. То такі питання треба вирішувати виключно у судовому порядку, а не затягувати їх до останнього і потім звинувачувати працівників виконавчої служби у якихось утисках волонтерського руху чи навіть потуранню райдерському захопленню будівлі. По-друге, всі процесуальні документи, всі, які виконавець виносив в рамках даної справи, це починаючи постанова про відкриття виконавчого провадження. Вимоги виконавців, це є постанови про накладення штрафу за невиконання рішення суду, це є відповіді на листи і звернення представників громадської організації Волонтерський хат Венеція. І, зрештою, сама постанова про призначення примусового виконання на 2 березня. Всі ці документи надсилалися як і одній, так і іншій стороні рекомендованою кореспонденцією. Як це передбачено законом України про виконавче провадження? Це я веду до, до того, що як стягувач. Так і боржник знали про кожен рух по даній справі, про кожен один документ з грудня місяця минулого року. І на даний час жодна з цих постанов, жодного з цих процесуальних документів не оскаржено у судовому порядку. Не оскаржено також ані дії, ані бездіяльність працівників виконавчої служби. Тобто дана обставина дає мені право твердити, що на сьогоднішній день. Всі дії, які були вчинені працівниками виконавчої служби, по виконанню згаданого наказу господарського суду, є такими, що відповідають вимогам чинного законодавства України. Представники громадської організації Волонтерський хаб Венеція були повідомлені та мали змогу відстояти можливість продовження діяльності у залі суду протягом всього процесу, надавши докази їх законного перебування у приміщенні. Але як ідеться офіційній заяві товариства з додатковою відповідальністю Венеція, керівнику громадської організації Волонтерський хаб Венеція, як і їх юристу, відомо, що жодних договорів оренди та дозволу власників на розміщення хабу немає, оскільки представники громадської організації не звертали з пропозиціями до ТДВ Венеція натомість, щоб ввести громадськість в оману, 2 березня було влаштоване ціле шоу, у якому, на жаль, незаконність своїх дій певні посадові особи волонтерського хабу Венеція вирішили під прикриттям щирих волонтерів, які від початку війни допомагають переселенцям спекулювати на темі, нібито незаконного виселення хабу із будівлі, яка їй не належить, і у якій вони перебували без жодних законних на те підстав. Відповідно, вони пішли шляхом обману та підбурення громадських. Ськості для створення конфлікту, використовуючи людей, яким невідомі всі обставини справи. Пряма мова, я як директор товариства. Дію виключно в межах законодавства України. Всі наведені мною факти можливо легко перевірити. Через реєстри та відкриті джерела за останній рік було здійснено безліч спроб вирішити питання повернення доступу до власності товариства з додатковою відповідальністю Венеція правовим шляхом, але волонтерство стало перекриттям для неправомірних дій осіб, які мають чи мали посадові обов'язки. Як і всі свідомі громадяни держави, я роблю все можливе для підтримки збройних сил України та всіх, хто цього потребує. Та волонтерська діяльність і допомога внутрішньо переміщеним особам не може здійснюватися за рахунок знищення підприємства. Так підсумував свій коментар про подію директор ТДВ Венеція Михайло Ващенець. Тому сподіваємося, що надалі справа вирішиться, і ніхто не буде забувати, що під час війни ми маємо працювати спільно на користь держави на всіх фронтах, як на військовому, волонтерському, так і на економічному. Адже сплата податків, законність рішень та співпраці великий вклад у економіку нашої країни.